Звідси у світ пішов сигнал. Українці хочуть жити вільним життям. Це розповідь про будинок з багатою історією. Спершу він слугував для життєвих потреб, а в 1930-му поляки відкрили там радіо. Діяло воно до приходу совєтів. Після, випередивши прихід німців, українці увійшли в студію і в етері на весь Захід оголосили акт відновлення української держави. Радянські військові кидали туди гранати. Мовлення вели при свічках. Згодом причетних заарештували, а диктор поплатився життям. Проте це дало сильний стимул українцям у боротьбі. Та попри часове занедбання, халатні ремонти та грабіжників, багатий інтер'єр кам'яниці частково зберігся. А недавно, завдяки реставрації, будівля ожила. Фасад будинку озолотився. Виявили замурований вітраж, розписи та чимало іншої занедбаної краси. Пам'ятайте, шануючи історію та спадок, ми дбаємо про майбутнє.